росіяни намагаються відібрати у нас право жити, відволікаючись на крадіжку килимів та прикрас. Ми показуємо світу приклад незламності, відволікаючись на читання книжок. Це книжка від зірки. Мене звати Емма Антонюк. І сьогодні українська акторка та телеведуча Яніна Соколова розповість, що зараз читає, щоб осмислити те, що відбувається, і стати сильнішою. Яніно, вітаю! Привіт! Слава Україні! Героям і героїням слава! Дуже багато людей ставляться до літератури за залишковим принципом. Мовляв, коли-коли, а під час війни точно не до книжок. Я знаю, наскільки послідовно і пристрасно ви популяризуєте читання в рандеву і у своїх інтерв'ю, зокрема на НВ. Ви точно та людина, яка зможе сформулювати доступно і зрозуміло для людей, які вважають, що не до книжок, чому це помилка і чому зараз, як ніколи, до культури, до літератури, до мистецтва і до книжок. Війна – це величезний лакмус культури і вміння критично мислити у середовищі, у громадянському суспільстві, якщо говорити про Україну. І те, що зараз відбувається, дуже лакмусує відмінність нас від росіян. В Україні все більше і більше людей з кожним роком читає, і черги, які ми бачимо в Києві під книжковим ярмарком, фестивалем «Мистецький арсенал», який є книжковим арсеналом, це зайвий доказ того, що українці розуміють, що читати – це круто, це розвиває, а зараз під час війни це ще релакс-терапія. Для тих, хто сидить нині в безпечних місцях, якщо у вас є таке щастя, і ви в безпеці, і ваші діти, і ви день і ніч перебуваєте в стресі, беручи мобільний телефон зранку, і ввечері скролячи новини, телеграм-канали, і не можете собі дозволити релаксу годинного, півгодину на день, аби почитати, то знаєте, що я офіційно, Яніна Соколова, вас благословляє на те, щоб ви це зробили, і цим ви допоможете українській армії і Україні. Чому я так кажу? Тому що книга – це перша супутник між нами і нашою мізковою системою, свідомістю, бажанням робити щось позитивне, змінювати історію і робити так, аби Україна жила в суспільстві, в якому було модно аналізувати, бути розумним, бути начитаним, оперувати цитатами і, зрештою, в кінці кінців знати, що відбувається, якщо говорити про ту літературу, яку я зараз читаю, в історії західних, наприклад, країн і України, зокрема. До речі, війна, і якщо у вас зараз є можливість, ви не на фронті, не в теробороні, не в волонтерських штабах, або навіть якщо там є якась вільна частина безпеці, коли ви можете часу почитати, то знайте, що знання власної історії і зараз час, мені здається, широкомасштабного відкриття тих ланок історії, про які, можливо, ми не чули, аби це все відтворити в своїй голові. І зрозуміти в чергове, чому ми найсміливіша нація в світі. До речі, книга, про яку я сьогодні буду з тобою говорити, якраз саме про це, хоча вона не про Україну. Вінстон Черчилль. Колись йому принесли хтось з міністрів пропозицію урізати бюджет на культуру, щоб перенести ці гроші на оборону, і він запитав, а за що тоді ми воюємо? Чому зараз зі всіх книг ви вибрали «Фактор Черчилля», книга, яку написав Борис Джонсон українського видавництва «Віват»? Чим вона вас так зачепила? Чим вона вас взяла? Коли кожного разу я чула чергові оберти з 14-го року, з початку війни вже ще на Донбасі, чергові оберти оцих от історичних казок і планів, які Російська Федерація, і їхній кат, і мерзотники у владі, і у війську готували цей наступ, я зрозуміла, що мені треба повернутися в історію, подивитися на приклади невеликих країн, навіть під час Другої світової, які були інтегровані у велику війну з фашистами і нацистами, яку зараз ми ведемо самі, як вони провели цей шлях, як вони його пройшли, за рахунок чого вони перемогли, якими засобами вони користувалися у спілкуванні з громадянським суспільством, чому радіостанції інколи давали спокій людям під час бомбардувань і надихали їх на майбутню боротьбу, і чому демократія, акцентую, демократія, один із найважкіших шляхів
донесення правди до громадянського суспільства, я думаю, всі зараз розуміють, чому живучи у світі, де існує російська пропаганда, чому демократія – це складно, але дуже правильно. Зараз в моїх руках ця книга, ось я її покажу нашим глядачам. Дійсно, Ема, ти права, це Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, людина, яка нещодавно була у Києві і прогулювалася Хрещатиком разом з Володимиром Зеленським. Це книга, мені здається, в якій Борис Джонсон багато що надихаючого знайшов для себе. Адже зараз уособлення Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великої Британії, в багатьох речах, які стосуються його як епатажних виходок, так і сміливості по відношенню до рішень щодо Російської Федерації. Це все звідти, з цієї книги. Книга насправді дуже цінна зараз для українців тим, що в ній є опис ставлення Бориса Джонсона і можливості будування діалогу з багатьма країнами не тільки у війні, але в мирі. Зокрема, дуже класний є вислів про французів і війну. Зараз ті, хто критикує Еммануеля Макрона за те, що він і там, і сям, і незрозуміло, чому він боїться Путіна, але при цьому виходить на прес-конференції і запевняє в підтримці України. Там ті класна фраза Уінстона Черчилля про те, що чим британці відрізняються від французів. Тим, що коли починається трощення їхніх найважливіших історичних пам'яток, їхніх міст, інфраструктури, то британці через це ще з дужчою силою починають рватися в бій, аби захищати своє. Французи в цей момент десь ховаються і лякливо, позираючи за кута, говорять: о Боже, що буде з нашими музеями? От оцей от момент того, як нації у війні себе проявляють, і як ми схожі з британцями, насправді, я думаю, що буде відкриттям для українців, які прочитають цю книгу. Дуже часто європейські політики, які пишуть книжки, дуже обережні у формулюваннях, і від того їхні тексти надзвичайно нудні. Борис Джонсон – хороший автор? О, Емо, Борис Джонсон не те, що хороший автор, в нього чудове почуття гумору. І він розуміє, що ту людину, яку він обрав предметом дослідження у своїй книзі, почуття гумору теж було прекрасним. Тому славетна історія, коли піймали десь там в парку двох злигаючих представників гвардії британської і доповіли про це Джонсон, зі словами: треба неймовірно соромно, треба його звільнити. На що Джонсон сказав: третя ночі, парк, цей чоловік злигався з іншим. О, британці, вони такі несамовиті, пишаюся нами. Ну, це такий маленький момент, яких дуже багато в цій книзі. І Борис Джонсон, якщо ви бачили навіть цей зашквар з коронавірусом і святкуваннями, які зараз на нього як шишки падають у вигляді звинувачень в Британії, це таке безбешкетництво, за яке потім Джонсон відповідає, як відповідав Черчилль за багато своїх безбешкетництв. Це така перчинка в цій книзі особистісна. Тобто всі люди, окрема держави, вони це нормально сприймають як особистості. І попри правильність їхніх рішень, нагадаю, що Вінстон Черчилль був консерватором, до речі, що дуже, мені здається, різниця з тою життєвою позицією, діями, які він вчиняв. Тобто консерватори, наприклад, американські, демократи американські, явно зараз не відповідають тому, яким був Черчилль. Це була така дуже зухвала демократія, але консерватор. Тому суперечливість і лакмус тільки один. Це свобода, сила, сміливість і вміння, і бажання йти до кінця, аби захистити свою країну заради майбутнього. Це основна теза, і вам не буде нудно читати. Бо це все з почуттям гумору, з життєвими історіями і з перехресними моментами у війні, які, я впевнена, будуть у вас асоціюватися із війною, яку ми зараз ведемо з росіянами. До речі, про росіян. Важливий момент. В цій книзі Черчилль багато говорить про росіян, через те, що тоді в складі радянської армії теж були росіяни, і спільна позиція проти нацистського режиму не давала Черчиллю натхнення вдаватися в подробиці, якими зараз займаємось ми.
тому що паради, які влаштовують росіяни зі своєю армією, це і те, що робили росіяни під час Другої світової, це не те, з чим би мені хотілося узагальнювати українську армію. Так от Черчилль сказав про росіян, що росіяни – це така категорія людей, які з найбільшою ненавистю ставляться до вашої військової слабкості. Тобто, чим слабіше ви, тим вони вас будуть хучкіше вбивати. І чим ви будете сильнішими, тим швидше ви їх поставите на місце. Вони розуміють тільки позицію сили і тільки позицію, акцентую, військової сили. І Черчилль дуже часто наполягає на цьому. Не дипломатії, навіть не характеру, не заяв, а саме військової сили. Тому ми зараз все робимо правильно, і те, що Валерій Залужний, наш головнокомандуючий, керівник Генштабу Збройних сил України, говорить про те, що ми будемо воювати до кінця, це якраз те, мені здається, чим ви надихнетеся, зрозумієте, що це правильно з огляду на книгу Бориса Джонсона «Вінстон Черчилль». Готовність іти на поступки заради збереження миру. Це те, в що гралися політики з Гітлером. І це не спрацювало. Всі умиротворювали Гітлера, щоб не було Другої світової війни, і вони Другу світову війну отримали. Як ви гадаєте, чому світові політики, які очевидно добре знають історію, один в один повторювали 8 років цю саму політику умиротворення, бо боялися Третьої світової війни, яку вони ризикують зараз знову ж таки отримати? В чому логіка наступати на ці самі граблі, якщо аналогія очевидна? Є два моменти в цьому всьому. Перший момент – це страх. Другий момент – це гроші. Я, коли прочитала, впевнена, що наші глядачі теж чули інформацію від одного джерела, якому я, в принципі, довіряю, інформацію про те, як веде себе Угорщина, коли вона робить якісь заяви публічні, і Орбан там підтримує Путіна, і при цьому ми знаємо, що існує ймовірність того, що Угорщина допомагає нам зброєю. Принаймні, про це говорять певні джерела. Так це чи ні? Я думаю, наразі з огляду на дипломатію ми не дізнаємось, але це от політика, в якій говорити одне, а робити інше – це стало предметом, мені здається, аналізу Черчилля в тому числі. Чому європейські лідери не розуміють? Вони бояться Третьої світової з огляду навіть не на ресурс, а на таку, знаєш, вже трохи болотисту європейську неквапливу демократію. Тобто вони ж звикли жити в Європі, в комфортному світі, де вони можуть говорити про такі країни, як Україна, які перебувають маленькі порівняно з Росією в війні, що вони глибоко стурбовані і занепокоєні. Але як воювати і як це вплине на життя їхньої країни і чи зможуть вони виграти цей бій, я думаю, що чимало з них, відверто кажу, сумніваються. Я про це часто говорю з французами, я інколи про це говорю з поляками. Поляки говорять мені, Яніна, частина наших друзів хочуть взяти український паспорт зараз, бо їм здається, що це набагато продуктивніше і оптимістичніше з огляду на майбутнє цієї країни, аніж нашу. Я кажу, чому поляки нас так підтримують в цій агресії? На що вони говорять, нам би хотілося, щоб ми чітко знали, що щоб не сталося, наше військо буде захищати до кінця. І нам дуже сумно, що в певні моменти поляки не зважилися там надавати Україні міги або ще якусь летальну зброю. Тобто є частина людей, які відверто розуміють, що бажання зберегти стосунки з Росією через газ і, до речі, економічне ембарго, якщо воно буде накладене, це буде просто супер-мега найкрутіша санкція, яку можна було до них застосувати. Так от бояться втратити дешевий газ, тим самим, це я про політиків, тим самим бояться втратити рейтинги, тим самим бояться втратити посади. Це з приводу грошового питання, там, страху. Да? Друге питання – це питання страху не витримати бій. Хоча мені здається, що ми показали Європі, що друга армія світу насправді
не є другою армією, не є взагалі, в принципі, армією, бо це зборище бомжів і ідіотів. Тому на даний момент мені здається, що це рішення, відповідь на твоє питання тільки така. Ну, ще існує лобі. От, наприклад, в Італії дуже багато лобі росіян, в медіа надзвичайно багато, а в парламенті теж чимало. Франція, подивись на результати першого туру виборів і Ле Пен з її заявами, які на голову не налазять, але як було це з Трампом, так і з Ле Пен. Франція для французів, це для багатьох французів середньостатистичних, це гарний слоган. Ось, хоча вони не розуміють, що під ним. Тому це все політика дуже-дуже складна, і у кожного свої на те причини. Об'єднати їх я би не змогла, надто все різношорсно. В Україні, мені здається, було упереджене ставлення до автора книжки «Фактор Черчилля», до Бориса Джонсона, через його активну підтримку Брексіту. Озираючись зараз на той час, чи краще ви розумієте, чому Джонсон був за вихід Британії з ЄС? Я тобі дуже дякую за це запитання. Ти крута. Я справді про це не думала, що можна про це говорити зараз і аналізувати, бо всі думки про війну. Але це дійсно дуже важливий момент. Мені здається, зараз ми краще зрозуміли британців з огляду на те, як вони себе ведуть в допомозі Україні. Я жодним чином не засуджую Європейський Союз. Навпаки, я прагну, щоб ми там були. Але це шлях. Я вірю, що коли ми станемо економічно, військово, дипломатично і політично елітно на такому рівні, як живе Британія, тоді після того, як ми побудемо років 10 в Європейському Союзі і відчуємо власну міць і не будемо згодні з певними рішеннями, а зараз ми бачимо, що Європейський Союз, попри результативність його в багатьох країнах молодої демократії, ну, там таких, як Польща, там Словаччина і багато інших. Він все одно наразі стає об'єднанням, яке потребує реформування. І Борис Джонсон, який зрозумів, що користі для його, акцентую, виключно для його країни бути краще самим, аніж там, це зайве підтвердження того, що на певному етапі кожна країна має приймати рішення, яке для неї є перспективою в майбутньому власного захисту. Якщо проводити паралель з НАТО, то це зовсім інша історія. І мені здається, що економіка Європейського Союзу – це те, до чого ми маємо долучитися, аби трохи поплавати в цьому морі і зрозуміти потоки перетрубації, конфлікти, інвестиції, які можуть нас зробити повноправними членами не на папері, а в економічному світі цього великої європейської економіки. Потім, коли ми будемо сильними і нас надихнуть тим реформами, які зробили багато європейських країн, і тим, як вони будують життя у містах і в країні в цілому, думаю, всі, хто був в Європі, це побачив, тоді ми зможемо і зрозуміти до кінця Бориса Джонсона. Макрон нещодавно назвав нас з росіянами братніми народами. Так само напередодні Ватикан зліпив біля хреста Ірину і Альбіну, українку і росіянку. Коли дивишся на це, складається враження, що світ не розуміє природи війни Росії з Україною і ставиться до цього як до сварки, конфлікту між двома братами, а не як до послідовного жорстокого геноциду одного народу іншим. І тому ці обійми виглядають настільки блюзнірськими і болючими зараз для українців. Що ми зараз можемо зробити, щоб світ зрозумів, щоб світ поводився більше як Борис Джонсон, а не як Макрон? Ми маємо довести, що ми нація. Нація в усіх її проявах. Ти спитаєш мене, що це за компоненти? Це мова. Це мова. Це безумовно знання власної історії. Це відокремлення себе як нації, яка знає, яким вона хоче бачити своє майбутнє. Це цінування власної культури.
про яку зараз дуже мало говорять, але історія, наприклад, з Оксаною Линів, і дуже для мене сумна, і постановкою опери Чайковського, яку Оксана Линів, наша найславетніша жінка-диригентка у світі, постановку цієї опери Оксана мотивувала тим, що там не буде росіян, але сам фактор возвеличення російської культури, якою б вона не була. Ми не знаємо, що Чайковський думав про Путіна, говорять нам зараз сучасні митці, такі ліберально-латентного складу. Але він росіянин. І мені здається, що взагалі має бути культурна політика. Культурна політика найближчі 5 років має бути з акцентом на схід і південь України. Левова частка грошей мають виділятися на південь і схід України, аби ідентифікувати їх українцями до кінця. Я не кажу зараз про пропаганду. Коли я бувала в Угорщині і бачила в музеях молодь, і питала в екскурсовода, слухайте, а що це за молодь, прийшли на виставку Фріда Кало. У нас, кажуть, державна програма. З регіонів привозять молодь, старшокласників, які вже щось там розуміють і можуть проаналізувати причинно-наслідковий зв'язок. І вони проводять вікенди, а то і тижні, якщо це освітня програма, в такому таборі спілкування із патріотичним нахилом. Я їхала машиною з Польщі до України, і Маковецький, прем'єр-міністр Польщі, говорив, нам треба зараз на порозі можливої війни з росіянами посилити патріотичне виховання. Пласт. Чому би не зробити так, аби Пласт, де буде обряд, де буде виховання історичне, де буде розуміння адаптації тебе в важких умовах, для дитини як опора на те, щоб зрозуміти, ким вона є і чому вона в разі потреби матиме захищати свою землю. Тобто ось ця програма широкопластна, культурна, вона має бути і в освіті, і в усьому, що ми бачимо на телебаченні і на радіо. І мені здається, що найближче 5 років, як мінімум, ми маємо заборонити приїзд сюди абсолютно в усі книгарні російських книжок. Ми маємо заборонити їх продавати. Так, це дуже категорично, але, вибачте, в нас стріляють. Вибачте, через цю культуру, в тому числі, страждаємо як країна. Тому 5 років – це от так от шлях, а там будемо бачити, та по дорозі. Ми маємо заборонити все російське з точки зору культури. Незалежно від того, хто підтримує Путіна, не підтримує. Це наш ворог. Ця культура руйнувала руками наших громадян. І книги, і фільми, в яких ми, українці, були недолугими селянами зі шматком сала між зубів. Тобто це все культивувалося дуже тонко, дуже психологічно чітко, так що одразу не прокопаєшся. Там брати теж висловлялося. Але які брати? Чи може ці брати? І якої є нація, представником яких є цей брат у вашому фільмі або у вашій книзі? Те саме стосується музики. Я думаю, що зараз всі побачили. Після війни лакмус тих, на кого вони витрачали мільйони. Мільйони доларів на рік, приходячи на їхні концерти і підтримуючи їх. Ну, я мовчу про прослуховування музики. Як ви думаєте, українці, які у Львові і в Києві, зокрема, робили аншлаги на концерті Басти, до них дійшло уже? Чи музика поза політикою залишається навіть попри бомбардування і нинішню дійсність? Чому я виступаю за категоричність у квотах і забороні російської літератури і концертів російських виконавців і російської музики в медіапросторі? Тому що до деяких не дійшло. Моя бабуся сидить в бомбосховищі в Запоріжжі. І поруч з нею сидить 50-річна жінка із чоловіком. І кажуть, ой, вже скоро, надіюсь, закінчиться, освободять нас наконець-то, і будемо нормально жити. Тобто вона сидить в бомбосховищі, живе в Україні, знає, хто стріляє, хто на нас напав, її захищають, інколи ризикуючи своїм життям. Ми бачимо це всюди, на всіх відео, що роблять військові, як вони витягають своїх. Надзвичайники, медики. І при тому сидить і оце артикулює. Ну, явно, яка виросла на радянсько-російській культурі. Тому з молодим поколінням простіше трохи, бо все ж таки з 91-го року Україна наша стала інакшою, але категоричність прийняті цих рішень – це те, чим ми маємо займатися вже зараз, не після війни. І країни Балтії – яскравий приклад, і Польща теж. У них все це було, вони все це пройшли. Але виплили. І мені здається, що наші перемоги мають нас надихати,
на те, щоб ми захищали своє. Це суто захист свого. Захист свого. Все. Яніно, у вас, як у людини, до 24 лютого були якісь ілюзії, які після 24 лютого зруйнувалися? Так, в мене були ілюзії щодо ліберальної частини російської культури, тих людей, яких я особисто знаю. Журналістів, кінематографістів. Зараз цієї ілюзії немає. Вся російська культура, Росія як опція, як народ, для мене перестала існувати. Це ворог моєї країни, і якщо буде змога в мене така, або вимушений крок, я буду їх всіх вбивати, незалежно від того, ліберали вони чи ні. Це прозвучить категорично з вуст жінки і мами, але я була в Ірпіні, я була в Бучі. Мої друзі зараз в Маріуполі. Я бачила знайомих, які лежали в машині, біля машини на вулиці в Бучі з дітьми, просто так вбиті. І вони мовчать, і вони обирають, і вони нас засуджують. Немає ніяких ілюзій зараз, але так вони були до того. І частина підписників мого каналу «Вечір» російськомовного, який займається антипропагандою, це теж росіяни. І вони мені пишуть «Ізвініться, простіть». І допомагають створювати проект. Але я їм відверто кажу в очі. Даруйте, але зараз Росія для мене – це, по-вашому, нерицательне. І я не відмовлюся від цих слів, доки не знаю, навіть що має статися. У вас двоє синів. Як ви їм пояснюєте, що зараз відбувається? Як взагалі дітям пояснюєте війну? Мої сини шкодують, що вони не в Києві. Бо зараз би вони би вже тут стояли на позиціях. А скільки їм років? Миколі 11, Мирону 8. Микола і Мирон поставили собі аватарки, червоно-чорні прапори УПА на різних месенджерах. Вони дуже зворушливо співають Мирон пісню про калину червону. Вони сказали мені, що все, мама, ніякого далі Моргенштерна, російських блогерів, все, все зав'язали. Я кажу, ну нарешті до вас дійшло. Ось, і ми багато говоримо про війну, в якому ракурсі, та в якому, в такому, в якому є. Я пояснюю їм, що, на жаль, ворог напав на нас, не зрозуміло з якої причини. Вони хочуть знати правду, що ж саме, вони не вірять, що просто так через злість і образу на небажання підкорюватись, Україна була змушена опинитися в цій ситуації, в якій винен хворобливий маразматик, який зараз в Алтаї, там, в бункері сидить. Тобто вони не розуміють, де логіка, питають мене мої діти. Я кажу, діти, я не знаю, я не бачу логіки. Ось, тому я їм пояснюю все, вони його ненавидять і готові вбити так само, як і мама. Дуже шкодують, що не в Києві зараз, бо теж би долучилися до територіальної оборони. Чи житло на Київщині вціліло? Я маю квартиру в Ворзелі, і там частково пошкоджена одна із секцій. Я не була ще в ній. Я буду днями зустрічатися з мером Бучі і заїду в Ворзель. Подивлюся вже, як там квартира. Це для мене дуже цінна квартира. В ній я писала книгу Яніна, в ній я перебувала під час лікування раком. І це для мене місто і місце сили, яке було дуже зруйноване орками російськими. І тому я навіть хвилююся і готуюся до зустрічі з цим містечком, з яким мене пов'язано дуже багато переживань. Але наразі комплекс пошкоджений, моя квартира нібито ціла, але якою вона є, я зможу сказати тільки, коли підступлюся до неї. Ви побороли рак, потім настала всесвітня пандемія, а потім повномасштабна війна. І ви зараз сидите тут. Волонтерка, громадська діячка, журналістка, красива, сильна, успішна жінка. Яніно, звідки ви черпаєте сили? Я насправді теж маю дуже багато моментів відчаю і страху. Це дуже дивно було, якби ми всі не боялися, і це не забирало б в нас енергію. Але прокидаючись кожного ранку і спостерігаючи, що роблять мої друзі
мої волонтери, мої котики, яких я знаю 8 останніх років і знаю, через що вони пройшли. Я розумію, що я не маю бути ганчіркою тільки тому, що мені б не хотілося, щоб вони побачили мене в такому стані і сказали: слухай, я за тебе воюю, тебе захищаю, а ти в шмарклях? Ні. Мені дуже дають сили перемоги наших військових. І дають ще більше сили, ну, ті поразки, які нам хочеться виправити. Ми їх виправляємо і йдемо далі. Це як історія хлопця, якому 20 років, який тікав з полону, якого поранили, куля потрапила в серце, і він лісами доповз до наших з полону. А потім лікарі в Охматдиті йому зробили операцію і вийняли кулю з серця. І зараз він живий. От тобі коротка історія того, що унеможливлює нашу слабкість. І в цьому вся нація зараз. Тому, якщо раптом вам зле, я дуже би хотіла, щоб ви знайшли навколо себе, чи в вашій родині, чи по телебаченню, чи в інтернеті, чи в книзі, зрештою, ті фактори, як фактор Черчилля, які змусять вас піднятися, стати на ноги, розпрямити плечі і сказати: я буду йти до кінця, і моя слабкість – це їхня слабкість. Тому, зрештою, слухайте, якщо опустити руки і сидіти нити, то від того змін точно не буде. Це так просто вже вам прикладно. А якщо радіти життю кожного дня і намагатися робити якнайбільше, при цьому не забуваючи про себе, я би дуже хотіла, щоб ви займалися розвитком свого духовного і дозволяли собі щодня слабкість і те, що вас надихає. Дозвольте собі, я вас прошу, волонтери, військові, українці по всьому світу, і не майте провини, не майте рабської психології, що ви щось не до кінця багато зробили, а могли б 24 години на добу гуманітарку займатися, а займайтесь 20. От не задача. І ще з 4 я посплю, який жах. Намагайтеся робити так, аби жити наповну і нічого не боючись. Цим ви будете будувати країну. Повірте, вже перевірено. Ніна, я вам дуже дякую за те, що ви рольова модель для мільйонів українок, за те, що ви робите, і за цю розмову. Спасибі величезне. Це перебільшення, але слава Україні, всіх обіймаю, люблю, і знаєте, ми обов'язково переможемо. Це була розмова із Яніною Соколовою для проєкту «Книжка від зірки». Ставте, будь ласка, лайк під цим відео, щоб його змогли подивитися якомога більше людей. А в коментарях пишіть, кого ви хочете побачити у наступних випусках. Мене звати Емма Антонюк. Дякую кожному і кожній, що дивилися.